У кожного із вас є проєкт цього порядку денного. Порядок денний обговорювався на погоджувальній нараді у понеділок. Він буде говорити так напечатаний, як він тоді обговорюється, і буде говорити, пропонується вашій увазі. Будь ласка. Анатолій Олексій, будь ласка. Ми тільки що отримали проєкт рішень щодо кожного питання, яке пропонуєте ви. Ну, пропонується як міський голова. Я чесно признаюсь, і сьогодні ми збиралися сьогодні зранку, 9 годині ранку, нашим об'єднанням сил громади. Ну, хай не половина, але дуже багато людей не читали взагалі розпорядження. Воно вийшло пізно, по-перше. 16:28, кажуть, на сайті з'явилася інформація про те, що є розпорядження ваше про скликання сесії сьогодні. Я хочу нагадати вам, що ми домовлялися і в регламенті прописано за день. Ну ладно, ви вважаєте, можливо, що день і в 12:00 ночі ще день, а на слідуючий день ми повинні вже 8 ранку зібратися. Але фізично ми не могли, бо більшість, багато хто із нас, не більшість, а багато хто із нас, не могли сьогодні, отримавши ваші проєкти рішень і маючи на руках свої проєкти рішень щодо... У нас, до речі, питання збігаються. Можливо, по черговості, але не зовсім. Але проєкти рішень у нас дещо, мабуть, будуть з'язитися, я так перепитаю. Перші два я подивився, то у нас трошки не те, що ми домовлялися. Але я не буду деталізувати. Ми навчені горьким опитом, коли ми один раз тільки прийняли рішення про реорганізацію сільських рад, і в нього вже понаписували багато, я не знаю, голос, секретарці зробив, можливо, хтось інший дав команду. Але в тому рішенні, яке ми прийняли про реорганізацію сільських рад, там з'явилися, скажімо так, два документи, про яких ми згадували на погоджувальній раді, є вони у засобах масової інформації. Одного і того самого рішення, два рішення. Тобто рішення прийняли, але його дві похідних, скажімо так, підписані вами документи. А тому, за вимогою чотирьох керівників фракцій, які сьогодні зареєстровані в міській раді, ми прохаємо півгодини, 40 хвилин максимум перерви, для того, щоб ознайомитися із цими проектами рішень, які нам сьогодні при реєстрації розгляд. Будь ласка, оголосіть перерву. Позор. Будь ласка, оголосіть перерву. Читати. Наталія Олексійович. Дякую. Так, ми з вами для чогось собирали. Якщо ви говорили, що ті погоджувальні ради проходили між нами, між керівниками партії і міським головою, виходили непорозуміння, то за цим разом були майже всі депутати. І ми погоджували цей порядок денний. Відносно того, звіть про внесення змін, восьме питання. Відносно тоді, коли на другому пленарному засіданні установчої сесії просто гуртом прокричали, я говорив вас, звертався до керівників партії, прохання підійти на слідуючий день і погодити протокол засідання. Жодна людина від вас не явила. Як будемо говорити, хто винуватий в цьому, будемо говорити в першу чергу я не скидаю себе вину. Але так написали. Те, що прийняли ви вашою більшістю, ми прийняли всупереч закону. Саме тому, ось уже третє засідання, виношу одне й те саме питання внести зміни до того нашого рішення. Закон чітко говорить, сільські голови і секретарі втрачають свої повноваження. А ми їм надали право, Кобилянська міська рада, восьмого скликання надала їм право підписувати фінансові документи. Це невірно, це проти закону. По тому для того і сьогодні воно вноситься це питання, якщо ви їм зачитуєте. Відносно перерви. Я думаю, що нам треба закінчувати цю практику, приходити трошки пізніше, зразу через 30 секунд перерва. Ну, я не думаю, що це зовсім правильно. Що ми повинні вважати до людей, це наша справа. Ми маємо право на це. Шановні колеги. Шановні колеги, депутатське об'єднання.
звернення, сила громади, ви від нього виступали, так? Так. Просить 30 хвилин перерви. Для того, щоб прочитати. І будемо говорити. Я думаю, 15 хвилин вистачить. По 3 хвилини на кожне питання. Це ви так вважаєте. Ми просимо 30 хвилин, ви зобов'язані оголосити. Давайте, хто ви говорите. Нема питання. Я не зробив питання. Що про мене? Я ще раз вам говорю, що я нічим не зобов'язаний. Згідно регламенту, перерву надає міський голова. Я і про це прошу. Ну, не зобов'язаний. Якщо вважає за будь-яку. Тому, шановні, оголошую перерву на 20 хвилин. Значить, через 30 хвилин ми будемо в залі, щоб ви розуміли. І вам теж відповідаю, через 30 хвилин ми будемо в залі. Ви будете кричати, ми не полопаєтесь, ми робимо розмову. Ви можете кричати, скільки хочете. Я знаю, що ви тут прийшли, і чи є право. Значить, ми будемо робити те, що базарка не вміє. Не треба нам указувати. Ми працюємо по регламенту, і ми будемо його виконувати. До побачення. Чого ви прийшли? Я прийшов вас у нас як перво. Слухайте, це ж ви вирали. Сидіть, слухайте. А не так, а не так, а не так. І нам не треба вчасно. Ми прийшли в 2 минути 11. Я їду 10, 1 минути. 2 минути 11, я побачу. Пробили 12 минут. Не надо розподеляцьку робити, а для себе. Мені не треба.
Та ви не угрожаєте, ви угрожаєте. Ну, ви не угрожаєте, ви не угрожаєте. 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 Ви не угрожаєте. Іншого прийняти, якщо люди, якщо я так розумію, якщо обранці, якщо ці депутати міської ради прийшли сюди працювати, питання, для чого чи для кого? Для громади в цілому знаходити консенсус, а не ставити палки в кольоса, крісла, посади і гроші. Все. Треба чого? Наробили, вони були в владі, дійсно. Хто що з них за оці роки зробив? Законодавство не заважає. І Таміла, усі, і що? Я говорила одне, одне даже говорити. Коли пішов розпад, сам жаль, це не то, що це по факту. Будучи молодий. Іскра. Кінотеатр, іскра. Так? Щоб з ним було. Таке саме, як кафе оте стоїть, як я їду молодіжне. Відділ освіти є і саме головне спортивний комплекс ЮСШ, де дітки наші займаються. Де вони чемпіони області, України, Європи, де йде розвиток. Майданчиків скільки, і спортивних, і дитячих, і скільки ще в плані роботи. Ні, треба навпаки руйнувати, не створювати, а руйнувати. Мені просто не вистачає голосів, бо не тягне проєкт. Подивіться, це відбувається кожної сесії. 20 хвилин пройшло, які виділялися на перерив. Вони сказали, прийти через 30 хвилин, як бачите, додержують свого слова. Іде. Я хотів би, щоб наші ЗМІ показали в своїх роліках, там де показують ролики свої, іде, показали оцей зал. Показали, іде просто саботаж. Іде просто блокада роботи Кобиляцької міської ради. Всі питання, які повинні ми сьогодні були озвучити, це створення і нового виконкому, юридичної особи, відділу соціального забезпечення відділу, це нові юридичні особи. Те, що говорилося про реорганізацію, говорять, що місто Кобиляки не має реорганізації. Якщо міняється чисельність, якщо міняється структура, три нових одиниці підключається, якщо із 16 чоловік стає 80, це на всю громаду, то це реорганізація. Хто як вважається, їхня справа. Тому через неявку депутатів я оголошую перерву. Дякую тим, хто прийшов, дякую депутатам. Перерва про повідомлення про будущу сесію, продовження сесії буде повідомлено. Дякую вам, Василь. Сан Саныч, тримайтеся, а ми з вами. Я знаю, що ви думаю, і я в крайньому випадку не планую здоров'я.
розповідати. По комісії, що стосовно комісії, він зараз змінює, ми приходимо, то есть для мене теж це не сподівано. Він змінює вже порядок головування комісії, але цієї домовленості ми досягли його в кабінеті. Вийшли з кабінету вже з домовленості, яку ми всі погодили. Тобто, не ці документи, я його хочу сказати. Якби ви розумілися, ви не побачили, то що ж так, як ви чули? Ми перерву цивільні брали абсолютно. І працювали б
його питання вирішили. Те, що він пропонував голова, як голова міський. Те, що ми проголосували, і робила б сесія. Ну все, що тут? Тут же ж ми не відкриваємо нового, нічого. Сесія працювала в хорошому режимі. Я взагалі не знаю. Я можу дійсно стресові піти по прокурору, хай продовжує сесію. Пішіть з вами, усіх на місці, на чому? Питання основні приймали. Ви можете преса з нами піти? Проходіть керівники. Знаю, де керівники продають. Ну давайте повертатися в зал і працювати. До чого? Що? До чого повертатися? До залу. До сесійного залу і продовжувати проводити сесії. Нормально продовжувати сесії. Правильно. Давайте нормально працювати. Ще раз. Я тільки за. Ми всі питання обговорили. Шукати причину, Анатолій Олексійович... Олександр Олександрович, вибачайте. Перша причина. Ми було погодження в нас, так? І ми всі домовилися по комісіях. Тут уже по комісіях не так було. Тобто ми повинні це однозначно говорити. Там ще деякі питання. Я не буду все розказувати. Але дійсно це є питання. Ми повинні в колективі це обговорити. Правильно? І ви це обговорили. Якби ви подали свої пропозиції. Єдині зміни від вашої пропозиції сили громади, вони там підколені. Єдині зміни, що попика юриста поставили на етики, але ще Пещенка, який був на тому поставили на ЖКХ. Ну це нормально, він був 5 років і все життя проробив. Але ж це ми, я б не умовляв, правильно? Це вже було недотримання домовленості з вашої сторони. Друге питання. Я заносив і реєстрував вас 4 наших питання, які просили поставити на розгляд сесії. Так? Питання щодо формування, створення групи з формування нового регламенту. Взагалі не стоїть, відсутні. Ми мусили це дуже питання обговорити в колективі і знати, чи нам виставляти його так, чи в якому форматі це проводити. Тобто, ну, ще ряд запитань. Олександр Олександрович, ми обговорили це, нам вхватило там тільки години з головою, не впирається в 5-10 хвилин, це нічого. Всі зійшлися, всі готові працювати, давайте сідати і працювати. Пішли, продовжимо сесію. Є куча запитань, дійсно, люди на нас чекають. На наші рішення. І ми повинні це прийняти. Є, ви самі знаєте, край невідкладних. Уже ті решта запорені. Не блокуйте, я за тиждень все зроблю. Не блокуйте, дайте провести. Я вас просив, у понеділок я усі ми питання проговорили. Я давав пояснення. Не було питань. Ну, вирішили те, що ви кажете, ми ось зміни. Це були ваші пропозиції, не рішення. І ви мені давали право свою, будемо говорити, від цих партій. Вони теж мають право брати. По комісіях питання було твердо закрито. Твердо закрито, усі все розписано. У вас влаштовує такий варіант? Попик працює у тій комісії етики, будемо говорити. Якщо чесно, не влаштовує. Ні, чому? Це тому, що вам запропонували. Дивіться, це ж не якась дискусія по цьому поводу. З депутатами договорилися, а тоді раз наноситься міняння. Ми ж не від вас не скриваємо. Ми це проговорюємо у нашому об'єднанні «Сила громади». І ми вам подали таку пропозицію. Від вас заперечень не поступило. Ми тільки сьогодні обнаружили, що... Які заперечення? По поводу комісії. Що попик там повинен вже бути в іншому. Ви мені вибачте, була від вас пропозиція, є пропозиція від довіри нашого краю. Чому я вам должен подавати? Ви мені вибачте. Ні, секунду. Я як голова должен зібрати обоє, да? І приложили, це так сказати, свій варіант. На ваш розсуд, на сесії, я це зробив. Все вірно. Що неправда? Якби це було хоча б за добу, ми ж сьогодні це побачили. А може, під секундочку, а може крім того, ще якісь там з'явились, ми повинні були почитати те, що ви нам дали. Ну, погодьтеся з цим. Треба було почитати хоча б. А їх отакий талмуд цілий, в целофановій пакеті. Ми ще прийдемо до розгляду питання, ми не знаємо, про що йде мова. Попросили півгодини. Ми прийшли. Ми прийшли за півгодини. За півгодини. Та ми прийшли за півгодини. За півгодини. Навіть якби це було 5 хвилин, ні, ми кроме мене не прийшли. Ми пішли в 9:18. Ірина Андріївна і з дитинкою з малою. 10:48. Проблеми виникли.
як керівник групи, до вас. Ні, керівник Тамілович. Тамілович, до вас звертається. Василь, послухай, Василь, ну що ми дискусуємо, послухай. І до вас звертається, до всіх звертається. Давайте працювати. Давай. Давайте працювати. У вівторок я зберу слідуючу сесію. Хочете вибирати? Так у нас час. Олександр Олександрович, давайте сьогодні приймемо основні питання і перенесемо на вівторок. Я так і планую, що ви планували. Людям розказувати, що ви всі гуртом, я це зразу, тільки ви вийшли, я зразу сказав, що ви ждете Тамілу В'ячеславовну. От і є. Тамілу В'ячеславовну. Ви вам назвали декілька аргументів. Анатолій Олексійович, я ще раз хочу до вас звернутися, ще раз сказати. З мене Кішинського номер 2 не вийде. Ви розумієте? Тому я пропоную, ще раз пропоную усім, вам часу вистачить вивчити все до вівторку. Можна Тамілу В'ячеславовну сказати? Олександр Олександрович, ну, перш за все, давайте не будемо фамільярничати, хто де був і що робив, ми не будемо задавати питання. І чому я затрималась, в мене не є на питання. Я не питаю, чому ви затрималися, це ваша справа. Справа в тому, що на даний час до вас звертається група депутатів у кількості 16 чоловік з проханням продовжити засідання другої сесії, друге пленарне засідання. Там дійсно є нагальні питання. І питання те, що треба сформувати бюджетний відділ чи фінансовий відділ. Ви повинні були в казначейство до 17 числа вже подати цей відділ. Але при великий жаль, Олександре Олександровичу, не треба звинувачувати депутатів, ви бігаєте з сесії. От ви сидите, скакуєте, біжите. То я рекомендую набратися терпіння, набратися виваженості, вислухати всіх депутатів, а зараз на вимогу 16 депутатів ми прохаємо продовжити засідання сесії і розглянути усі нагальні питання. Хай це буде до 9 вечора, хай це буде до 12 вечора. Ми сьогодні всі приїхали і готові працювати. Для того, щоб дійсно всі питання були вирішені і виконавчий комітет Кобиляцької міської ради запрацював. Тому що у вас сьогодні навіть немає людей, які повинні приймати і готувати ці рішення. Тому, Олександр Олександрович, ми вас прохаємо продовжити сесію сьогодні. Всі депутати є і з вашої сторони, і з нашої сторони. Давайте продовжимо сесію, тому що ви питання готували, як ви говорите. Ми вже їх обговорили і конструктивно завершимо сьогодні сесію. В 7 вечора, в 9 вечора, але давайте ми її завершимо. Наша пропозиція, не відтягуйте на вівторок, не затягуйте цей процес, тому що завтра ми будемо формувати бюджет. А це дуже велика проблема, і не так просто його зробити, і ви це знаєте. Не затягуйте процес, не тікайте з залу засідання, як ви це робите, не тікайте. Ведіть себе, поважайте себе і других. І не треба мене звинувачити в тому, що я... Не треба мені звинувачити, буду говорити без підстав. Ми маємо право на технічний вперед. Олександр Олександрович, ви повинні виносити на голосування про закриття пленарного засідання. Не одноосібно це приймати. Одноосібно це, якщо стихійне лихо якесь відбувається. Одноосібно хтось там прийшов до вас, там почав перед вами не давати вам говорити, тоді можна прийняти. Але ви не маєте такого навіть права. Ви повинні оголошувати сесію, закриття сесії тільки після того, коли проголосують депутат. Давайте працювати в правовому руслі. Ніхто вам не заважає, Олександр Олександрович. Ви якраз заважаєте. Я ще раз вас закликаю. Давайте працювати. Давайте працювати. На 10 годин. А що вівторок? Всі тут. Сьогодні буде об'явлено про сесію. Бумаги у вас вже є. Будьте вдома. Будьте вдома. Сьогодні сесія продовжена не буде. Така причина яка? Причина яка, скажіть? Причина, чого сьогодні не буде продовжена? Ваша поведінка причина. Я надіюся, що покажуться у мультиках. Ми ж до вас прийшли просити вас, як міського продовжити. Я вже буду розпустити. Всі там люди ваші тут, всі тут. Інші буду говорити, не всі. Інші які? А ми обдзвонимо, зразу не піднімуть. Скажіть, будь ласка, питання про створення соціального гуманітарного відділу, про створення фінансового відділу. Про створення виконкому. Yeah. Якщо вони вам не актуальні, ми пішли тоді всі додому займатися справами. Якщо актуальні, а ми розуміємо, що вони терміново актуальні, давайте зараз проведемо сесію. Я п'ятий раз сьогодні виносив актуальність. Так давайте ми їх зараз актуальність. Пішли. Ви це блокуєте, а тепер виступаєте з другої сторони. Ми не блокуємо, ми чекаємо сесії. Ми прийшли просити вас продовжити роботу сесії. Хорошо, даже впізнилися на 3 хвилини. Ну простіть нас, побіч. Простіть, пішли. І не робимо, працюємо. Микола, на кадеку, а вам не личить твою роботу. Яке клоу? Я прошу зраду піст. Я прошу прощення за всіх нас.
Якщо ми чим чи і ви не вивчили, а ви і оставили на столах усі матеріали. Так підійшли надо, ми ж читали. Ви ж написали, читали, прочитали кожному. Один читав. А один читав. Читав. Це треба всім читати, да? Як вулику. Олександр Олександрович, я вважаю, давайте... Хотів прочитати. Олександра Юрійовича, ми перегортали сторіночку. Шановні, будемо надіятися, що це останнє наше з вами не розбереться. Я зараз, дайте 10 хвилин, добре. Мені треба обзвонити всіх. Добре, добре. Добре, повичайте ще, щоб зовсім дали. Там вже прочитали. А, так, чи... так.